Благодійники Житомирщини передали для військових у зону АТО автомобіль вартістю 4 тисячі євро. У Житомирській міській раді комісія з розподілу коштів благодійного фонду «Разом за справу» одноголосно прийняла рішення передати на потреби Новоград-Волинської військової частини німецький автомобіль «Мазда». Хороша машина. І в дизайні, і в комплектації. Такі машини, це двигатель мільйонник, він пройдет. Що нас перешиває. Заступник голови благодійного фонду «Разом за справу» особисто поїхав до Німеччини та привіз автомобіль. Загалом довелося подолати 5 тисяч кілометрів. Каже, до купівлі долучились небайдужі люди як з Житомира, так і з Німеччини. Знаєте, кажуть, коли горе є, то воно об'єднує навіть в сім'ї людей, які можуть мати якісь різні думки. І зараз ми бачимо в Україні та ж сама ситуація, коли різні люди за віком, за фахом, вони об'єднуються для того, щоб зробити одну добру справу. В Німеччину я поїхав, там в мене також є родичі, друзі, завдячуючи ним. Якраз і знав, чи відбувся цей процес. Командир військової частини Микола Борісов розповідає, такий автомобіль вкрай потрібен нашим військовим. На нього вже чекають хлопці, які займаються розмінуванням територій. Техніка, яка використовується на сьогоднішній день, автомобілі, вантажні автомобілі «Урал», «ЗІЛ», вони трохи завеликі і, на превеликий жаль, по віку старенькі, тому ця машина – це просто знахідка. Машина буде використовуватись для перевезення особового складу і майна, групи розмінування, які виконують завдання в зоні АТО. Автомобіль освятили і завантажили необхідними речами від житомирських волонтерів. Одним із найнеобхідніших стали американські таблетки для очистки води. Вбивається в цей пакет 10 літрів води, і воно фільтрується там. І дощова різна, грязна вода, різна. Навіть з луж беруть, пробували, очищається, і вона питьова вода становиться. Командир військової частини розповідає, що автівку повинні були перефарбувати у колір хакі, але її світлий колір нагадує білу голубку миру, яка допоможе перемогти ворога та здобути мир. Вже за тиждень авто відправлять хлопцям на передову. Яна Черпицька, Дмитро Починюк, телеканал СК1.